Свои соболезнования жертвам трагедии выразил президент Украины Петр Порошенко у посольства Франции в Киеве. Также оставить цветы в память о погибших пришли премьер-министр Украины Арсений Яценюк и члены Меджлиса крымськотатарського народа. Сьогодні we are not afraid. Нас не налякати. Думаю, що дуже важливо, що сьогодні весь світ разом із Францією. І хочу наголосити, що українська влада буде діяти рішуче, ефективно і відповідально для захисту миру та спокою українського народу. Французька нація настільки міцна, вона настільки вірна тим, знаєте, категоріям рівності, свободи, яке століттями назад було викристалізовано саме у Франції. Я впевнений, що французьке суспільство подолає наслідки цього тероризму. Ніхто не буде впадати в відчай, ніхто не буде впадати до страху. Терористи апріорі вони програють, але на великий жаль вони несуть великі жертви. Але для нас головне, і особливо для нас, кримських татар, те, щоб ті джерела, які поживлюють тероризм, щоб вони були знищені. Для нас это очень важная поддержка. Мы чувствуем сочувствие киевлян на них. И я хочу поблагодарить всех и официальным, и простым людям, которые пришли к нам со цветами.